Шановні друзі, зараз ми біля Слов'янської гімназії, де знаходиться так зване озеро Вулик. Біля Слов'янської гімназії розміщений, ну от ви бачите, куча сміття тут валяється, тому що біля гімназії розміщений прийом вторсировини. Попередні відео я показував, що вони працюють без документів. На неодноразові звернення до поліції викликалася патрульна поліція, зверталися в Дарницьку поліцію, районний відділ. От ви бачите, працює такий пункт. Куча мусора, отут внизу озеро, от дивіться, скільки мусору тут валяється. І внизу там є озеро Вулик, де завдяки районному депутату Бохняку виділена земля. Тут планується зробити сквер, парк. От, ви бачите, там внизу, зараз приближу, озеро таке. Там живуть качки, різна живність, риба є, воно таке захаращене. І завдяки от цьому прийому пункту вторсировини, от ви бачите, куча мусора, все працює. Зараз от вони скидають свій непотріб, який не підходить для них. Тобто місцеві мешканці тут прибирають восени, ну, декілька разів на рік. От що ми бачимо. Зараз ми... Доброго дня! Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у вас є якісь документи розрішительні на вашу діяльність? Є, звісно. Можна камеру брати? Ну, ви ж діяльність яка, то я журналіст, я маю право знімати. А звідки ви? Я? Так, да, який телеканал? Марс ТВ? Ні, не Марс ТВ, а газета «Наша версія» головного управління МВС. Да, можете надіть очки, якби я фіксував тут вже не один раз вас. У мене? Да. Є у вас документи якісь? Звісно, є. Само собою, я вашим удостоверенням. У мене, да, є посвідчення. Ви не журналіст? Ні, я журналіст, мене якби знають тут на районі і взагалі в місті. Хорошо, я зараз покажу. Тут у вас, скажіть, у вас, да, тут у вас був пожар, да? Это еще было до меня. У меня здесь полный порядок, ни алкоголиков, ни наркоманов не наблюдается. Ну, але ж, от дивіться, ви приймаєте вторсировину, якби ви покажете, я думаю, зараз документи на вашу діяльність, дозвола там є, дозвіл на місце, є це все у вас, так? Да? І хотів би звернути вашу увагу от, на кучі мусора. Це мене не касається. Як це не касається? От у мене мусорний пакет. Вон у мене мусорка, вона регулярно вивозиться. Я свій мусор ставлю. Скажіть, от в округ вашої діяльності от куча мусора аж до озера. Ну, це не наше, к нам не відноситься. І при мені тут ніхто гадості, пакості не кидає. Я запретив це робити. І мусор за собою я сказав, щоб всі убирали і брали з собою в пакетиках. По ночам, я вам хочу, ну, что хочу сказать, по ночам бомжи приходят, туда приходят наркоманы, неоднократно тут делали замечания, тут валялись после них шприцы. То есть не на приемные пункты, сюда. Так, а вы выкликали полицию от, по поводу наркоманов, бомжей? Наркомана я отсюда выгнал одного, он не хотел отсюда уходить, но я ему сказал, что... А, он мне говорит, ты знаешь, если ты меня не будешь принимать, то я позвоню твоему руководству. Я говорю, ну, мое руководство потом позвонит в РУВД и скажет, как ты здесь пьяный спал, и у тебя отсюда торчал шприц. Ты был в неадекватном состоянии. Я говорю, что больше я тебя тут не видел. Они здесь гадят иногда, могут сходить. Тут женщина. Ну, я мешканець цього району, проживаю в сусідньому будинку. І
Я знаю, люди тут весною і осінню. Дворники наводили порядок. Ні, тут мешканці прибирають цей бур'ян, прибирають це сміття. Говорили, що вони наводили порядок тут. Ну, два рази в год, осінь, весна. Да. Ну, ви бачите, навколо вашої діяльності кушу. Куча мусора. Ну, это, ну я ж к этому отношения не имею, это же не я сделал. Ну, я так думаю, що це результати вашої діяльності. Это от меня не зависит. Дивіться, такий же мусор вдоль паркану. Почему? Потому что ко мне это отношение никак не может иметь, потому что я им сказал, что вот мусорка, она вывозится. Вот и все. А то, что сюда приходят ночью попьянствовать, так вы знаете, даже когда приемный пункт был закрытый, смотрите, оно же выступает как стена, чтобы никто не видел. Вот втихаря тут присели, попьянствовали, никто не заметил, вот, чтобы никто замечаний не делал. Потом туда уходят пьянствовать, они там регулируют. Вот то уже ко мне вообще не относится. Идемте. Не, я разумею, да. Вот это вот ко мне не относится, это не является даже этой нашей территорией. Ну, це стоянка, як би ми знаємо. Вот бомжи поставили себе, они тут обеды устраивают. Вот здесь вот они устраивали обеды, бросали все туда. Это все бомжи посносили, которые ко мне отношения не имеют. У меня в основном контингент дворники, строители. Ну и бомжи також. Бомжи вообще, вот это большая редкость, они там принесут на 10-12 гривен. Я говорю, так, все, говорю, ребята разбежались. В основном я... Хорошо, давайте повернемося до ваших документів і до мого посвідчення, якщо вас цікавить, да? Ну, здесь на законный кустану. Это ваши приемщика. Ну, я раньше, как бы, подходил до вас, абсолютно не было никаких документов. Ну, лично ко мне вы не подходили. Не, лично до вас не подходил тут. Пресса. Ну, как бы, разные є посвідчення. Оце про що я вам говорю, газета Головного управління ВВС. УВС? МВС. Да, сільські вісті, екологія, соціальний захист. Государственная не частная компания, да? Ну, да, да. Из казенного дома, я помню. О. Тобто, давайте повернемося до документів. Які у вас дозвільні документи повинні бути? Дозвіл, ну, по-перше, на місце встановлення цієї будови. Тут і... була поліція. Я поліцію викликав не один раз. Ну, сюди приїжджала поліція, жінка тут була. Не один раз звертався. Приїхала я в Дарницьку поліцію. Приїхала сюди поліція. Посмотрите, що чисто. А у мене тут вот порядок. Угу. Вам вже немає, наркоманів немає. Документи нет. Перевірили. Так, да, зараз покажу. Да. Прийомщик трезвий, само собою. Я по телефону спілкувався з вашим там хазяїном, хто він, що він. Ну, ще культурний. Ну, так, да, я з ним спілкувався, він там пропонував дорожку розширити, дитячий майдан. Ну, це якби, як обично. Ну, от видите, Міністерство природних ресурсів. Україна. Это с 2003-го, он действующий. Он действующий. Потому что многие говорят, а, так он 2004. Это не документ, зараз мы подивимся его. Кирьян подписал. Так, это Киевская державная администрация. Так, повернемся. Министерство экологии и природных ресурсов Украины. Да. 6.06.2003 год. Входящий. Подписано Куруленко. Перший заступник державного секретаря. Ну, це якби ксерокопії. Я витягнув за того. Оригінали уїзд. Так, Київська міська державна адміністрація у 2002 році підприємством Київміськторсресурси. Так, заступник голови Кир'ян. Так, продовження зазначеної програми. Ну, це про програму. Ви теж вважаєте, що це болото, озеро? Так, да, це озеро. Це болото. Ну, це ваша думка. Я знаю, що є рішення Київської міської адміністрації зробити тут сквер. Тут це депутат, ну, буде, не буде. Ну, я не берусь. Як я зрозумів, ви підтримуєте Кличку? Ні.
наприклад, я його кошмарю. А, я теж. Державний комітет України з питань регуляторної політики та підприємства, 9-4-3 рік. Ну, я думаю, ці документи втратили свою чинність. Чим? Де ваша от підприємницька діяльність? Ну, і другий, останній документ здійснення підприємницької діяльності, збирання реалізації, вивезення вторсировини. Ну, я тут не побачив. Ну, видите, вже чистим город. Я розумію. Разве это плохо? Ну, це може і непогано, але я не побачив ні одного дозвільного документа про вашу підприємницьку діяльність. Я не побачив дозволу на встановлення цієї споруди тут. Я зараз можу перезвонити начальству. Я спілкувався. Вони повинні бути на даній точці документи. Навіть ксерокопії повинен бути куточок споживача. Ці всі документи повинні бути оприлюднені, свіжі, щоб я міг прийти, подивитися. Ну, хорошо. От ви дивіться, як... А чому этот весь розговор? Тому що ваша незаконна діяльність. Що значить незаконна? Тому що у вас нема дозвільних документів. А, от, тобто налоги дивіться, не платять? Ні, дивіться, ви вивішали, скільки стоїть прейскурант, вивішали. Да, но тут немає куточка споживача, де я можу ознайомитися з вашими дозвільними документами. Якщо ми вже тут стоїмо, значить у нас є розрішення. Ні, ну ви от показали мені документи за 2003 рік, але ви не показали дозвільних документів на встановлення цієї споруди. А чим плохо, що це споруда? Ну, тут збирається вторсирьо, весь хлам, весь мусор. У нас нету второго Львова, розумієте? Ну дивіться, давайте я поставлю, скажімо, там на Хрещатику таку саму споруду і буду збирати долари. А хіба це плохо, що я збираю долари? Наприклад, допомога АТО там... Ну, якщо я поставлю на Хрещатику отаку споруду обгорівшу і буду збирати долари. Ну, з іноземців. Ну, збирайте, так наоборот, хорошо, пусть іностранна. Я думаю, пан Кличко прийде до мене, скаже, зразу дозвільні документи, поліція, чим ти тут займаєшся, чи є в тебе дозвіл поставити цю споруду. Як я зрозумів, вам, мабуть, нічим зайнятися. Ні, в мене є чим зайнятися. Я не перший раз підходжу до вас, що ви стояли біля церкви. Мені такий прийомщик, як ви сказали, що нам дали дозвіл батюшка, да, отут поставити, оця точно. Ми знаходимося на території стоянки, у нас все нормально. Ні, це не територія стоянки, територія стоянки – це за парканом. Так я не можу питати, що вам? Ну, дозвільні документи є у вас, документи, що вам тут, іменно в цьому місці, є дозвіл поставити цю споруду. Я вам документи показав, зараз я перезвоню до того. А ви простите, хто? Я журналіст. Ну, а зачем вам это надо, журналісту? А ви хто? А ви хто? А ми вместе работаем. Вместе работаете? Ви теж співробітник? Ну, можна сказати так. Да. Так а може і представитись? А що журналісту треба цим ділом? Що це добре діло? Дивіться, мусор менше в районі стало. Так скажіть, будь ласка, а коли ви оцей мусор позбираєте? Це не на моїх глазах діляється, це не моя територія. Було, це було вже 100 років. Бомжі, 100 років. Вон наоборот вбираємо. Ні, весною, я знаю, весною мешканці мого будинку вбирали тут. Це дворники. Які мешканці? Мешканці ось цього будинку. Не було ваших мешканців, вбирають Б і В. Ваші близькі тут не приходять. Да? Погулять приходять. Тому що тут місце таке непогане. От, але ж тут озеро вонюче. Так може ви представитесь? Ні, так ваш співробітник, ваш співробітник каже, що це не озеро, а це болото. Настояща вонючка, знаєте, тут і топливники були. Тут жінка. Так може вам тут незручно стоять? Може на Хрещатик перемістите свою діяльність? Що тут ніхто не займається. А ми, наоборот, підбираємо тут. Так я бачу, от ви кажете, підбираєте, от я дивлюся, як тут все прибрано. Ну так що, ви не бачили місць, де підпарадник таке робиться? Ні, у нас підпарадним такого не робиться. Так, я розумію, наше це людям... Це ближайше, а людям проблем. Цікаво. А скажіть, будь ласка, а чому люди палили оце ваше заведення? Може, людям не подобається це? Ні, не подобається, ну це ж не метод. Якщо не подобається, значить палить, ламати.
Це ж не діло, ламати палець. Може, вам слід би було узаконити це, отримати дозвола, якби працювати законно? Може, є, все є. Може, що, ми люди... Так, може, хай ваш хазяїн на своєму Лексусі приїде і покаже документи з мокрими печатями, дозвола, що він підприємник. Коли буде час, приїде, покаже. Ну, зараз люди зайняті, постійно потрібно працювати, займатися добрими справами, утилізація вторсилья. Ви представляєте, якщо у нас тут буде другий город Львов? Що буде твориться? Позакривати всі прийомні. Ну, у нас же не Львов. Все ж вулиця, все ж вулиця валяється. Ну, а, конечно, це ж все не все. Під під'їздами кругом валяється. Люди принесли. Люди оце все приносять під на наш район, на наш будинок, під наш будинок. От подивіться. Ви потето вдвоєм би, ви вдвоєм би взяли, зібрали б це. І здали б його. Ви ж прийом вторсировини, це вторсировина. Так, воно ж сюди. Так, зберіть, дивіться, скільки мусору у вас. Так, сонце туди. А я здесь при чем к тому мусору? Якщо тут по ночам бомжи п'янствують, коли мене нету, так що я за ними... Так, це вони за один день оце намусорили, так аж до озера туди. Так, а ви приходите сюди ночью і посмотрите, що там я хожу тут постійно. Це мене вже не касається, це не моя територія. От вони ночью п'янствують і швиряють туди, їдуть при чем. Було б тут прийомний пункт, не було б прийомного пункту. Ну, це якесь для них замечательне місце. Похвалити, а ви нас розуміли. Я вас запитую, документи дозвільні, ви їм цього не показали. Я показую мусор возле вашої споруди. А? Ви показали документи? Звісно, так. Да. Ви журналіст? Так. Да. І це вам воно треба? І я не перший раз підходжу, я мешканець цього району. Шукаєте матеріал? Матеріал. Ну, звісно. Так, а це матеріал, найболючий для людей. Сенсаційний матеріал. Так, 100%. Добре. Добре, дякую. Я почув вашу позицію. Я віддаю, не тільки ви такої думки. Дуже багато тут ходить людей, які дуже мішають їм, щоб дозвіл був, щоб був дозвіл. Звісно, звісно. Документи треба. Все повинно бути законно. Законно. А якщо незаконно, так що? Ви журналіст, ви депутат, а не сотрудник поліції. Ні. Я журналіст, я покажу зараз людям, буквально через 20 хвилин воно буде в соціальних мережах і в Ютубі, так. Люди подивляться. Скажіть, що тут навіть так ви можете, я журналіст, ви можете висказати свою думку. Якщо б навіть тут не було б прийомного пункту, все одно б там би бомжи п'янствували, наркомани б там кололися. Це для них просто шикарне місце, де їх ніхто не бачить. І вони б туди все одно кидали. Як коляться, як тут шприци кругом. Да. Коли за наркоманами здесь убирали шприци. Тому що вони здесь раз в куточок спрятались. Укололись. А що це за куточок? От сюди, втихаря, прийшли. Ага. І там тобто за ваш куточок, так? Укололись, да? і туди. Іли туди в кущі уходять. От їх би зняти. Оцей матеріал тут... би да, зняти. А так ви такий матеріал не хочете брати, бачите? Як не хочемо? Ну такий матеріал, я ніде не бачу такого матеріалу, не публікується за цих наркоманів, які не дають людям покою. Так ви бачите тут наркоманів? Повно. А ви викликали поліцію? А як? Викликали. І приїжджали? А як? А яка реакція поліції? Скажіть, будь ласка, яка реакція поліції? Розбіглися наркомани. Вони розбігаються от туди, от їх тут більше не видно. Все, їх тут не видно. Так що ж робить? Отам от де, возле ви, Григоренка, трива. Значить, де дерева, ну, обкопані. Лазить там. А що ти робиш? А я часи згубив. Mm-hmm. Я як це ти носиш тут? Три самоси. Приходжу далі, там теж два роються. А я ключі забув. А вони що роблять? Вони тут ховають. Закладки так звані, так? Закладки, да? Да. Той позвонив этому, що розпространяє наркотики, що там-то, вони ж друг другу не дають гроші і... Ну, да. Пакетики не дають, вони тільки по телефону. Все, там гроші, а там схорон. Все, ну, да. І отам, отам, де скамейки перетягують кожну ніч. Значить, до 6 часов, до 7 часов ранку, з 6 часов вечора, чоловік 10-15, гітара, крики, йод, мати, люди кричать з вікна. Оце матеріал. Да. Вот видите тоже, человек доброе спасибо. Дело делает. Вот. Угу. А, да, сейчас вам, да. Доброе, дякую, до побачення.
Да, спасибо, пригодилось очень хорошо. Да, я тоже использую, потому что много заедаешь, и попадаешь.